Отже, я вирішила аналізувати сьогодні розвиток інноваційної компетентності і як в цьому допомагають нам STEM-проєкти. А чому саме інновацію? Я, по-перше, працюю вже 5-й рік в компанії Inventor, яка в першу чергу має на меті виховувати інноваторів. І наскільки це актуально, ми можемо побачити, коли щоразу, готуючи нових вчителів, ми аналізуємо результати Давоського форуму, які весь час визначають, які компетенції будуть актуальними на майбутні 5 років. От ми бачимо, я спеціально поставила 3 останні 5-річки такі для аналізу, да, коли ми бачимо, що на першому місці залишалося комплексне розв'язання проблем, а це про системне мислення. Це про вміння не тільки їх розв'язувати, а ще й вбачати в сучасному світі. І вже на 25-й рік на перше місце вийшла інноваційність. Більше того, цю компетенцію заклали в закон про освіту як одну з ключових, до якої має прагнути нова українська школа. Тому нашим майбутнім поколінням, в принципі, знайти своє місце в житті і швидко переорієнтуватися в умовах невизначеності, в яких перебуває світ. Власне, якщо немає, скажімо, заперечень, що інноваційність – це досить корисна якість, то в мене до вас питання. Давайте разом поміркуємо, будь ласка, якими навичками, на вашу думку, має володіти інноватор? Тобто, які риси притаманні цій людині? І для того, щоб сформувати певне коло думок, я пропоную вам скористатися ресурсом Menti.com. Якщо поруч з вами телефони, то ви можете перейти за QR-кодом або просто натиснути, набрати сайт menti.com і використати код, який на екрані. Якщо це вдалося, то, будь ласка, дайте відповідь на запитання. Скажіть мені, чи бачите ви запитання? А я зараз перемикну презентацію на одну секунду. На інший ресурс. Отже, якими якостями має володіти інноватор? Оберіть 3 найголовніші, які ви вважаєте. І зараз ми маємо побачити, якщо все виходить, ми маємо побачити хмаринку тегів. Так, критичне мислення, нестандартне мислення, креативність, адаптація до невизначеності, візійність, емпатія, гнучкість, комунікація, сміливість, стресостійкість. Угу. Я бачу, що зараз тільки 6 осіб проголосувало. Креативність. Омніканальність, мобільність. Любов до людей. Готовий прийняти виклики, має бажання змінюватись. Угу. Креативність у нас поки що вважається найважливішою рисою. Креативність, гнучкість, нестандартне мислення. Так, я бачу, що тільки 8 осіб проголосувало. Угу. Креативність, нестандартне мислення, гнучкість, стресостійкість – це ті риси, які зараз вийшли наперед. Відкритість до нового, самоорганізація, прагнення нового, активність, прогресивність. Поняття. Інший погляд на речі. Угу. Дякую. Я думаю, що цю
вам всім для того, як починаєш. Я вас зараз хочу вам показати, як з цього приводу думали науковці. Деякі науковці навіть проводили цілі дослідження, і я опираюсь на концепцію Крістенсена, який виділив 5 навичок, які притаманні інноваторам. І, власне, які дуже добре вписуються в STEM-проєктну діяльність і розвиваються за допомогою цієї технології навчання. Отже, перша навичка інноватора, 4 з них поведінкові, і одна з них мисленнєва. Перша навичка інноватора – це так званий ДНК інноватора, да, що туди входить, це вміння ставити запитання. Це ми можемо якраз віднести до критичного мислення, до різних типів дослідницьких, сократовських запитань і так далі. Там купа технологій і через інструменти для розвитку критичного мислення її, в принципі, можна прокачувати. Друга навичка інноватора – це спостережливість. Адже, щоб побачити взагалі проблеми і побачити, що покращувати, нам потрібно спостерігати за цим світом і бачити якісь недоліки, да, і те, що можна розвивати. Третя навичка інноватора – це експериментування. Тобто не тільки здатність до експериментування, не тільки любов до цього процесу, а й бажання. І це також включає в себе такі поведінкові моменти, як здатність до ризику, здатність до постійних спроб, тобто вміння не здаватися, а певна проактивність в цьому процесі, тому що, в принципі, на цьому експериментуванні закінчується. Четверта навичка інноватора – це нетворкінг або формування мережі контактів. Адже, ну, ясно, зрозуміло, що зараз неможливо все це. Тому вміти комунікувати зі спеціалістами різних сфер, взагалі розуміти мети, розуміти, які запитання варто поставити і як це імплементувати до свого проєкту або до розширення своєї розуміння своєї проблеми. Пані і, власне, Марія, остання навичка, яка все це... Вибачте, пані Марія, вибачте. ...або асоціативне мислення, тобто вміння... Так, вибачте, мене чути зараз. У нас періодично час від часу підвисає зв'язок. Можливо, у вас є можливість перемкнутися на мобільний інтернет, якщо є така нагода? Бо час від часу зникає звук. От. Перепрошую дуже, бо мав бути стабільний це сьогодні. Якщо є така опція, якщо у вас є така опція перемкнутися, можливо, на мобільний, під'єднатися, там, роздати точку доступу, було би супер. От, а я поки що учасникам, власне, нагадую про те, що ви можете собі робити нотатки і потім після того так само записувати запитання, які у вас будуть до спікера, для того, щоб потім їх озвучити і, власне, визначитися вже більш конкретно з тим напрямком, який вас цікавить, та і прояснити для себе якісь моменти. Технічні збої іноді трапляються, це нормально, тому зараз пані Марія перепід'єднається і ми, власне, зможемо продовжити далі. Пані Марія, як тільки будете готові, дайте нам знати. І я, власне, перемкнулася, ви мені скажіть, чи чутно мене краще? Зараз поки що все супер, вас чути без затримок. Можемо тоді спробувати. Ага, тоді ще раз. Зараз, секундочку, тому що тепер мене знову... Я дуже перепрошую, тому що ми наче все протестували, да? Але, власне, зараз я не бачу цієї знову кнопочки демонстрації екрану. Саме цієї програми, як у нас було. Чи бачите ви зараз екран? Так, у нас з'явилася ваша презентація. Правда, повний об'єм вікна, не лише презентація. А тепер тільки презентація. Супер, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, на якому моменті мене перестали ви чути? Я ще точно чув про те, як ви розповідали, якими необхідними навичками і напрямками має володіти інноватор. Ну, власне, я на цьому і далі не пішла. Тобто ми проговорили, що 4 навички – це вміння ставити запитання, спостережливість, експериментування,
формування мережі контактів і останнє – інтегративне мислення. Ви все це почули, да? Тобто на цьому ми зупинились. Інтегративне мислення – це вміння подолати протиріччя і зв'язати, знайти спосіб, знайти рішення, за допомогою якого те, що суперечить одне одному, може бути інтегровано в інноваційному продукті або в інноваційному якомусь в інноваційній системі. Ну, тепер вже переходимо до справжнього STEM, да? Всі ці риси, я вважаю, дуже чудово прокачується через STEM-проєкт. Адже STEM-проєкт – це певна технологія навчання, яка стоїть для мене особисто, я її сприймаю, на перетині проблемного навчання і проєктного навчання. Більшість людей, коли приходять до нас в школу, якщо питають, чи знаєш, що таке STEM, вони, як правило, називають розшифровку абревіатури, чи це Science, Technology, Engineering and Math. Ну, це дуже просто. Це ж не просто інтеграція чотирьох наук там, або чотирьох дисциплін, напрямків наукових. В першу чергу, це проблемне навчання. В першу чергу, STEM – це проблемне навчання, за рахунок якого команда креативить певні рішення, застосовуючи при цьому науку, математичні розрахунки, планування діяльності і проєктування моделі рішення за допомогою інженірингу і, що я ще не назвала, з використанням різних технологій, причому це не завжди тільки, не тільки IT-технології, тобто буває купа проєктів, які використовують інші технології користування приладами, а це теж технологія. Да? Тобто технологія – це сукупність певних процедур, які приводять до певного результату. Тобто з використанням технічних засобів. Тобто навіть користування ножицями, вирізання по колу, в принципі, це теж технологія певна. Тому варто правильно розуміти, що, знов-таки, іноді ми дуже ускладнюємо, але іноді можна використовувати, застосовувати STEM-проекти, не обов'язково застосовуючи робототехніку в своїй діяльності. І останній пункт, про який дуже часто забуваю, що STEM також дуже сильно пов'язаний з тим, що ця ідея має мати продовження, тобто бути легко поширюваною. Тобто технологія має бути прописана в результаті так, або представлена, презентована, щоб інші могли повторити і дійти до такого ж результату. Я дуже швидко, мабуть, ви все це знаєте, тому я вам дуже швидко нагадаю, з чого складається алгоритм виконання STEM-проєкту. Він починається, власне, з пошуку або визначення, або формулювання проблеми. Далі ця проблема досліджується, тут ми застосовуємо science максимально, і ми теж поговоримо, що означає дослідження проблеми. Потім креативиться рішення, тобто ми уявляємо, генеруємо різні ідеї, за допомогою яких можна цю проблему розв'язати. Далі обираємо те рішення, яке вважаємо придатним для реалізації за даних умов і за даних ресурсів, які також, як правило, визначені уроком, якщо ми говоримо про урок, або якщо це вільний проєкт, тоді ну, якби доступні в межах здравого смислу, як то кажуть. Потім ми проєктуємо рішення, дуже часто діти оминають цей етап, одразу починаючи конструювати, і потім вже вдосконалюючи по ходу, там, коли вже витрачені всі матеріали, або робота наполовину зроблена добре, наполовину ніяк. Тому привчаємо те, що треба спочатку спланувати рішення, потім ми його створюємо, і обов'язково в проєктній частині має бути процес тестування і вдосконалення. Якщо немає часу на вдосконалення, якщо часові межі обмежені, тоді ми говоримо про те, що принаймні відрефлексуй, да? Щоб ти зробив інакше, щоб результат був кращий. Ну, ми на кожному етапі окремо зупинимось. І останній етап, після того, як ти, значить, етапи 5-6-7, вони йдуть по колу. Тобто створи, протестуй, вдоскональ, протестуй, вдоскональ. Як правило, там 2-3 ітерації. Так і вдається, це в ідеалі, коли там, як за методикою, да? Якщо на проєкт вдається до 3-4 годин, наприклад. І в кінців розкажи про свою ідею або поширі її, поділись нею доступними способами. От тепер я зараз хотіла б зупинитись на такому моменті, яка роль вчителя може бути на кожному з цих етапів, і потім ми окремо пройдемось по кожному етапу, і деякі цікаві свої роздуми, на мою думку, я поділюсь, що ми можемо зробити трохи більше, ніж просто оголосити проєкт. Отже, на першому етапі, коли ми визначаємо проблему, є у нас
різні ситуації. Одна ситуація, коли у вас, скажімо так, проблема самостійно випливає із завдань уроку. Тобто є зрозуміла тема, є певна проблема, яку не треба формулювати, вам її треба тільки озвучити. Лишень залишається подати її через певну історію, тому я завжди згадую тут про сторітелінг, щоб проблема стала актуальною і для учнів, тому що вони живуть в своєму світі, і щоб приблизити їх до того, чим ви хочете їх зайняти, варто або прив'язати до їхнього власного досвіду цю проблему, або зробити якусь ігрову ситуацію, в якій їм стане цікаво з нею розбиратися. Інша ситуація, коли проблема ще невідома. Тобто є певна тема, це навіть краще, тому що тоді вважається, як перевірена є така гіпотеза, genius time, якщо дитина має 20% часу, коли вона самостійно планує свою діяльність, вона більш мотивована, більш включена і краще отримує знання. Тому, в принципі, якщо є тема, а з цієї широкої теми команди мають самостійно сформулювати, яку проблему вони будуть вирішувати, це навіть краще. А от як це зробити? Як не брати за першу ліпшу проблему, яка лежить на поверхні, а можливо її трошечки, оформити, поглибити, конкретизувати, я розкажу далі, є для цього певні інструменти. Тобто тут я називаю це роль вчителя як фасилітатора, да, при пошуку проблеми, для цього треба системно поглянути взагалі на тему, яка вивчається. Наступний етап – досліди. Тут теж є моменти, тому що дослідження – це ж не завжди тільки експерименти в хімічному кабінеті, да? В кабінеті хімії чи фізики. Варіантів дослідження, варіантів взагалі застосування наукового методу багато. І дослідження можуть бути і соціальні. Ну, я за освітою психолог, тому я не можу викинути цю частину. Тобто опитування – це теж дослідження. А тестування, аналіз думки, аналіз поглядів – це теж дослідження. І не варто про це забувати. Тобто ми розглянемо далі, а завдання вчителя, мабуть, розказати про різні варіанти, спрямувати і навчити проводити різні типи досліджень, аналізувати дані і інтерпретувати їх, і якимось чином позначати. Тому що на останньому етапі, коли ви ділитесь ідеєю, вам обов'язково потрібно буде спертися на ці дані, на ці дослідження і вміти їх описати і подати. Третій етап – це уяви рішення. І ось на цьому етапі, особисто для мене, з того, що я спостерігала на те, як розроблені різні проєктні курси, навіть там з робототехніки, з дитячих проєктів і так далі, дуже часто цей етап спускається повністю на дітей. Тобто їх ніяк не супроводжують на цьому етапі, і вони генерують ті ідеї, які на даний час їм, скажімо, знов-таки, прийшли в голову. Тобто, по суті, всі обмежуються мозковим штурмом. Але насправді на цьому етапі я вважаю, що може бути набагато більше допомоги від вчителя, якщо він ознайомить учнів з різними інструментами того, як, по-перше, можна мислити креативно, а по-друге, як можна розв'язувати ці протиріччя, з якими стикається учень при розв'язанні тої проблеми, яку він обрав. Тут мені дуже допомагає TRIZ, звичайно. І тому, знов-таки, певні моменти я просто на них потім наголошую. Тобто, як для мене, тут має бути або попередня робота по напрацюванню цих методів, або в процесі дуже вагома роль вчителя. От якраз наступні етапи 4, 5, 6, 7 – це більше про просто супровід і консультацію. На етапі планування вчитель, скоріше, є організатором процесу. Якщо є обмеження ресурсів, він їх визначає, що вам надаються певні ресурси, ось такі і тільки такі. Він визначає часові межі, він визначає розмір команди, тобто певні організаційні моменти він задає як рамку, а далі вже учні мають спланувати свою роботу. І два варіанти планування. Тобто перше – це планування взагалі роботи над проєктом, можливо, його треба розпочати навіть трошки раніше. А друге, тобто командного планування. І другий етап – це планування саме свого виробу, тобто створення ескізу на папері, там моделювання і так далі. На цьому етапі, я думаю, від вчителя може бути лише допомога, якщо він ознайомить з певними інструментами, як можна, скажімо, налагодити командну взаємодію, використати певні інструменти типу канбан-дошки, ну і так далі. Знов-таки трошечки покажу про це. На етапі створи тут краще, мабуть, не втручатися, а лише консультувати за запитом. Да? Тобто, якщо є якісь питання або прохання, оцей етап творчий, і він надається команді. На етапі тестування, знов-таки, вчитель є певним рефері. В якому плані? Він має структурувати процес тестування таким чином, щоб
всі моделі або всі проекти тестувалися за певними визначеними критеріями, щоб були чітко зрозумілі ці критерії, і щоб учні могли і самостійно оцінити, і вчитель надав свою там експертну думку, або не вчитель, або залучені особи, які можуть стати експертами в цьому проєкті, і надав певний зворотний зв'язок, що можна покращити. Як правило, це теж краще робити якби навідними питаннями, просто стимулюючи мисленнєвий процес. Далі сьомий етап повторюється, і знов-таки вчитель просто фасилітує, якщо потрібно, якщо час, як можна розвинути цю ідею. І останній етап – пошир свою ідею. Роль вчителя тут може бути знов-таки у демонстрації, навчанню, скажімо, різним способом комунікації, залежно від віку. Тобто ви, впроваджуючи проекти або інтегруючи це з вчителем, не знаю, інформатики чи, можливо, літератури, можете використовувати різні способи, за допомогою яких можна взагалі презентувати проект людям. Які це варіанти, ми теж проговоримо, це не повні переліки, але я думаю, що ви зможете доповнити цю загальну схему. І зараз пропоную пройтись коротко по всім проектам. По всім етапам. Отже, перший етап – це визначити проблему. Як я сказала, що дуже часто проблема є визначеною вже з самою темою уроку, і її не треба вигадувати, треба лише надати якусь форму. Але дуже часто проблема невідома, тому я пропоную її розглядати за допомогою методів системного мислення. І я для цього використовую сама навіть для себе, навіть сама, коли я шукаю, через яку проблему подати тему учням, коли я інтегрую там свої певні уроки, у нас тематичні модулі навчання, я починаю з формулювання проблеми, а для цього мені треба її пошукати. І я використовую для цього майндмепінг, я користуюсь дошкою Міро. Хто з вас знає цей інструмент, якщо можна якоюсь реакцією відмітити? Ну, власне, бачу, дякую, пані Юля. Власне, це інструмент, який допомагає, який дозволяє працювати в команді, і зараз я вам його трошечки продемонструю після цих слайдів. Власне, ця схема сформована теж за допомогою Міро. Тобто, коли ми дивимося на тему, я вам дуже коротко спробую пояснити, ми розглядаємо, що кожне явище або кожна наша тема – це певна система. Певна система, яка складається з різних компонентів, вони пов'язані між собою якимось чином. Кожна система відноситься до надсистеми. Ми ці надсистеми можемо теж перерахувати, тому що іноді проблеми з'являються саме в надсистемі. Ну, наприклад, є система вода, а в надсистемі користування водою, да, можемо там, або там, не знаю, вода на землі, ми можемо вийти на проблеми там, не знаю, нестачі прісної води, нерівномірного розподілу води на материках і так далі. Тобто іноді проблеми з'являються в надсистемах. Кожна система має певні функції, і кожен компонент системи має певні функції. І якщо ми їх пропишемо окремо, це теж іноді допомагає глибше зрозуміти тему. У кожної системи є певні властивості або характеристики. Є певні закономірності, які можна розглядати, є певні процеси, в яких бере участь система. І також ми можемо через різні точки зору поглянути на цю систему. Якщо я говорю про навчання в школі, то ось ці наскрізні лінії, через які я переглядаю тему, яку хочу подати, як правило, це безпека життєдіяльності, як правило, це екологічна складова, практичне застосування, винахідництво, що про це, як з цим співпрацює сучасна наука, які професії з цим працюють, тобто профорієнтаційна складова, відображення в мистецтві, культурі, обов'язково відображення в міфології і в літературі, тому що, як правило, ну, багато розуміння понять починається з міфології, починається звідти, з культури. Ну, це для вас поки що, можливо, така не зовсім зрозуміла схема. Можу пояснити. Вона складена орієнтуючись на такий інструмент, але в мене є своє доповнення, який зробила Олена Гридінарова, ви знаєте, мабуть, це директорка Запорізької школи EIDOS. Вона є сертифікованим майстром Трізу також.
І це є інструмент, який називається функціонально-системний підхід для розгляду явища. Вони так само вчать своїх учнів в школі розглядати будь-яке явище за допомогою цього системного підходу. Тут за допомогою різних піктограм зашифровані певні моменти, які я зараз швиденько поясню. Тобто будь-який предмет або явище, яке ми розглядаємо, є це система, яка є частина надсистеми і має підсистеми. Підсистеми так само складаються з елементів. В неї є головна функція і приховані функції. Тобто мається на увазі, що, дивіться, кожен предмет, наприклад, якщо ми беремо технічну систему, да, він створений з якоюсь метою. Наприклад, ручка створена для того, щоб залишати певний слід, за допомогою якого ми можемо там передавати повідомлення. Ну, конкретно ми називаємо це в народі писати. Але насправді ручкою можна не тільки писати, ручкою можна заколоти волосся, виколоти око, ну і так далі. Тобто можемо придумати багато функцій, за допомогою яких використати цей предмет. Відповідно до тих прикладів, які я навела, функції можуть бути корисні і шкідливі, власне. Да? Тобто у кожної системи є і корисне, і шкідливе щось. Кожна система має своє місце розташування. Вона знаходиться, вона, по-перше, це в трізі називається генетичний аналіз. Вона звідкись вийшла, яким чином розвивалась. В неї є минуле і в неї є майбутнє. Кожна система розвивається відповідно до законів розвитку систем. Так само минуле, майбутнє є в надсистемах і в підсистемах. І щоб знов-таки зрозуміти, чи потрібно це знати, у мене до вас таке, знов-таки, коротеньке питання. От дивіться, як ви думаєте, якщо ми, люди, самі себе не знищимо, то коли скінчиться життя на Землі? Які є ідеї? Скільки нам жити, якщо, ну, якщо ми нічого такого інноваційного не приймемо, да? Не зробимо ніяких там, не винайдемо політ до інших там планет і так далі. Скільки часу житиме, існуватиме життя на Землі? Орієнтовно, я розумію, що це такі великі числа, можливо, хтось з вас цікавився цією темою. Або від чого це залежить, а я вам назву цифри сама. Тобто, Ну, поки від сонця до нас буде надходити тепло і світло. Коли там закінчиться вже? Да. Це така версія, тобто що, по-перше, Земля не сама по собі, вона є в надсистемі Сонячної системи, і начебто ми залежимо в першу чергу від Сонця. Да? За теперішніми даними, Сонце знаходиться на середині свого життєвого циклу, воно прожило 4,5 мільярди років, і йому залишилось десь стільки ж, після чого воно почне розширюватись, і там вже варіанти, або воно там, Земля просто поглинеться Сонцем, або відштовхнеться, є і така версія, що її орбіта навпаки відштовхнеться, нам це не допоможе вижити, скоріше за все, тобто кількість тепла якось зміниться, і для нас це буде дуже стресово. Але насправді, якщо ми будемо обмежуватися лише цією надсистемою Сонячною, то ми не врахуємо ще один момент, бо Сонячна система є частиною чого? Чумацького шляху, да, галактики. А окрім Чумацького шляху, Анна, ви хотіли додати, да? Ви, можливо, знаєте... Ні, хотіла якраз казати про Чумацький шлях, все. І також ще хотіла додати, що треба враховувати ще діяльність людини, тому що люди можуть просто не дочекатися цієї ще половини життя Сонця і через свою діяльність просто саме, от ми не будемо спостерігати... Коли закінчиться саме життя на Землі, тому що просто вид Homo sapiens може зникнути через якісь причини, через те, що ми так не дбаємо про нашу планету. 100%. Пані Наталі, бачу вашу руку, зараз одну тільки репліку додам. У нас є одна мама в школі, яка була впевнена, що ми себе знищимо до 30-го року, тому вона казала, не мучайте дітей, дайте їм отримати задоволення від школи, і тому, якщо він не хоче вчити цей предмет, хай на нього не ходить. А логіка була та сама, що ми до 30-го самі себе знищимо. Пані Наталя. А в мене коментар щодо того, про життя на Землі. Чому ми це асоціюємо тільки з людиною? Не тільки з людиною. Тому що, допустимо, людина може зникнути, а життя на Землі може продовжуватись далі. Ну, мене цікавить, в першу чергу, звичайно, людина, тому що, можливо, якась тихоходка і витримає всі ці... Але, мабуть, тільки вона поки що з тих тварин, які існують. Але це ще не кінець. Власне, Чумацький... До чого я веду? Чумацький шлях – це лише одна з галактик.
І він вчить на зустріч іншій галактиці, яка називається Туманність Андромеди. І от вони, за підрахунками вчених, мають зіштовхнутися набагато раніше, ніж наше Сонце почне розширюватись. Тому, якщо ми будемо оптимістично думати тільки про Сонце, то ми вважаємо, що у нас там 4,5 мільярди років на інноваційні рішення. А от якщо ми будемо враховувати Туманність Андромеди, то вони десь близько через 3 мільярди вже зіштовхнуться. І тому, якби, невідомо, які там результати, але принаймні їх треба продумувати. Ну, я просто хотіла таким чином показати, да, що іноді багато чого залежить від як надсистем, так і розуміння якихось історичних моментів формування певної системи або навіть певних видів. Ну, ось, наприклад, щоб зрозуміти, є, знов таки, це про атавізми, да? Зробіть, будь ласка, ось так пальці. Бачите, як я роблю руку, тобто боком. Перший, п'ятий, мізинець і, да. І трошечки нахиліть під кутом. Під кутом, мабуть, десь 45 градусів. У когось з вас, у мене є, є ось таке сухожилля, а в когось, можливо, немає. Да? Це сухожилля вважається теж таким рудиментарним органом, незрозуміло, тобто воно начебто функціоналу ніякого для нашої руки не несе. Ну, наскільки я можу помилятися, я ж не дуже біолог, але з того, що я читала, не несе. Але щоб зрозуміти, яким чином і чому воно виникло в нашому тілі, то виявляється, що колись на попередньому розвитку, коли розвивалися ще пушні там всі ці савці, згадайте кішечку, коли вона ось так робить такий рух, вона таким чином випускає пазурі із прихованих своїх подушечок. Тобто це сухожилля допомагало керувати, власне, кіхтиками, які ми зараз з вами дуже, ну, скажімо так, інакшим чином не ховаємо, а навпаки презентуємо. Тобто для нас цей орган не має ніякого значення, але зрозуміти його призначення ми можемо лише аналізуючи наше минуле. Ну і так багато різних систем, там є багато вправ, які допомагають зрозуміти функціональність багатьох систем, предметів, аналізуючи компоненти, аналізуючи минуле. Власне, це все дуже сильно взаємопов'язане. Я закінчу про цю таблицю. Ви можете побачити справа. Пропонується також розуміти, вбачати, і отут спостережливість дуже важлива, і понятійний апарат. Розуміти властивості, якими можна описати або ідентифікувати, або диференціювати від інших предмет. І в першу чергу найпростіше навчити дітей бачити властивості, це ще до наукових якихось галузей, це за допомогою органів чуттів. Да? Тобто, що ми бачимо? Який за формулою, за розмірами, за розташуванням, за кількістю, за напрямком і так далі. Що ми від цього чуємо? Чи видається звуки? Які вони? Коли? За яких умов? Чи є смак? Який на дотик? Який за фактурою, за вагою? Який агрегатний стан у цього предмету або явища? Як він змінюється? Чи він обертається? Чи має магнітні властивості? Ну і далі вже пішли по наукових якихось галузях, тобто там вже можна продовжити перелік, залежно від того, на якому рівні знаходяться учні. Розуміння цих властивостей дає величезний пласт інформації про те, як можна застосувати цей предмет і використати там при вирішенні певних проблем. Це, до речі, про ресурси. Да? От коли ми говоримо про ресурси, іноді відповідь кроється в тому, що там резинка розтягується, і це призводить до відповіді. Власне, це просто приклад того, як я працювала над темою, наприклад, вода. Тобто, використовуючи цю схему, я собі накидувала теми, потім розподіляла, на які теми. Тобто, з чого вода складається, які в неї властивості хімічні, фізичні, де вона знаходиться, в яких надсистемах, що про воду говорилося в мистецтві, міфології, як використовує воду сучасна наука, екологічні проблеми, практичне застосування, БЖД і так далі. Потім я кольорами підкреслювала те, що я можу показати через дослідну складову, ну це в мене було більше стосувалося інтеграції, але мені потрібно було знайти якесь проблемне запитання, щоб взагалі розпочати тему. І от коли я бачу цю схему, в мене з певних напрямків вже виникали певні питання, які я виносила на схему. Тобто, звідки взялась вода на землі, що буде, якщо води не стане,
за яких умов вода, наприклад, може щезнути. Ну, це до більше проблемного навчання, а от для STEM-проєктів це, звичайно, мабуть, десь ближче до практики. Ось там будуть формулюватися наступні питання. Взагалі, щоб сформулювати запитання для STEM, як правило, вони починаються ось з таких питальних слів. Тобто, як вирішити певну проблему, або як зробити, щоб щось сталося чи не сталося, або як відбувається такий процес, ну, щоб його взяти під контроль, або звідки щось береться, тобто зрозуміти причини явища, як можна використати певну властивість, щоб зробити це корисним. Це дуже часто, коли наука там щось нове відкриє, там, не знаю, фуллерени, графени, а потім починає думати, а де цю властивість застосувати, да? Ну, власне, це теж інноваційний спосіб. Або як вдосконалити вже існуючу систему. Тобто дуже часто інновації бувають не самого високого рівня, але це все одно інновація, тому що вона більш ефективна, ніж попередня. І що буде, якщо там щось застосувати, але це більше стосується дослідницької теми. Я ще перед останнім слайдом покажу вам все-таки міродошку. Тому що саме зараз у нас відбувається в компанії відбір на First Lego League конкурс учнів старших класів, тобто від 10 років, здається. Це конкурс проєктів, які реалізуються, ну, це світовий конкурс проєктів, який включає компоненту створення роботу, що виконує певну місію, а також моделювання, вирішення певної проблеми. В цьому конкурсі це на весь світ, на рік, видається одна якась тема, і от вона якраз не є такою, що стоїть там дуже конкретизованою. Тема загальна, наприклад, колонізація місяцю або вода. От чому там, власне, я показувала по воді, тому що, ну, це може бути і очищення води, і доставка води там в регіони, які потребують її, і, не знаю, перенесення води на Марс, наприклад. Тобто ви можете будь-яку взяти компоненту і почати її розробляти. А на цей рік була заявлена тема доставка. І от як учні мали працювати з темою доставки. Да? Тобто, ось я, власне, зараз на дошці Міро. Ви можете використати 3 безкоштовні дошки. В чому перевага цього ресурсу? В тому, що це майже безмежне поле, яке можна рухати вліво-вправо і зменшувати кожну схему, кожну інформацію до майже там піксельного розміру, до 1%. Тобто відтак ви можете весь свій курс з усіма своїми матеріалами, з усіма інтерактивними вправами. Це не тільки про ці схеми, це ви можете накидати туди фотографії, відео до уроків, тобто ви можете розширювати схему, ви можете вмістити, власне, на одному листі, можливо, навіть на декілька років. Тобто, в принципі, розміри цієї дошки дозволяють це робити. На дошці можна працювати спільно з командою, але є певні нюанси, що тоді команда може так само редагувати. Так от, з доставкою, от з чого ми почали? Ми почали розглядати, я просто не змогла вставити на слайд, тому що трошки завеликувата схема. Що входить до системи доставки? Перше, це предмет доставки, да? По-друге, це може бути відправник і отримувач. Хто це може бути? Місце доставки, куди ми будемо відправляти? Канали доставки, як саме ми будемо відправляти? Це такі дуже очевидні речі. А от варіанти можуть бути неочевидні. Ми можемо доставляти товар, ліки, ми можемо доставляти думки в голову один одному, ми можемо доставляти гроші, документи, там, кисень в умовах коронавірусу, габаритні речі, не завжди вони зрозуміли, як це зробити. Відправником і отримувачем, хто може бути? Вже є тема розумна техніка, да? Сама, наприклад, замовляє щось додому, аналізує склад там холодильника і замовляє. Або, як кажуть, там розумний туалет, аналізує склад ваших екскрементів, повідомляє лікарю, лікар одразу прописує ліки і доставляє вам вже ліки там з адресною доставкою. Тобто варіантів того, як розвивати якусь тему і навіть фантастичну ідею, в принципі, можна накопати багато, якщо на цьому якраз етапі не обмежувати себе. Місце доставки. Тобто ми вже там плануємо поїхати колонізувати Марс, відповідно, або іноді навіть гори, да, можуть бути перепоною для того, щоб туди щось доставляти, навіть в межах землі, або якийсь там Сибір, болотисті місцевість, нерозроблена місцевість, пустелі і так далі. Знов-таки, канали доставки. Окрім того, ми можемо брати, десь я з'їхала, ми можемо брати звичайну доставку, але продумувати
критерії, які можна покращувати, ефективність, певно, да? Характеристики системи покращувати, тобто швидкість, точність, безпека, тому що дуже часто щось проходить пошкоджене або взагалі втрачається, вартість, пропускна здібність, тобто чи скрізь можна доставити габаритні речі, близькість, доступність покриття, логістика, сервіс і так далі. От потім процеси, які виникають в процесі доставки, це шифрування, це захист, якщо це буде про інформацію. Да? Ну, це вже я для себе, тобто, оскільки ми, як правило, через цю тему ще показуємо, даємо там інформаційну складову, то які професії з цим пов'язані, це вже не стосується саме STEM-проєкту, але просто для інформації. От наші учні, у нас тільки один зараз клас старший, вони, наприклад, обрали проблему доставки, здається, птахів, перевезення птахів рідкісних з одного континенту на інший континент. Цей проєкт веде інший вчитель, тому зараз деталі не знаю, але дуже за них там теж переживаю. Повертаємось до презентації. Власне, коли ви проблему обрали, або якщо вона у вас вже була сформульована за замовченням самим уроком, ну, я нагадувала про те, що бажано це вкласти в якусь історію, яка б залучила учнів. І це просто слайд, ми на ньому довго зупинятись не будемо. Через яку проблематику, через яку історію можна упакувати, в який сюжет закласти вашу проблему. Ну, це вже я прописала якийсь свій досвід, який ми використовували. Тобто через завдання просто вдосконалити об'єкт, процес, систему або функції, воно само по собі вже працює, в принципі, або винайти щось нове. Але якщо ми говоримо про якусь глобальну тему, то це можуть бути кейси звичайні, або з новин, або з проблем, озвучених як глобальні виклики на 21 століття. Або це можуть бути певні маршрути, на вході яких з'являються ці проблеми. І маршрут – це взагалі дуже така шлях якийсь. Це нескінченна тема, тому що це може бути і подорож у часі, і подорож материками, і подорож вглиб чогось, вглиб свого тіла, і там можна стикатися з різними проблемами. В такій формі у нас розроблений курс по Майнкрафту, наприклад, тобто учні занурюються в кожного разу в якусь функціональну систему організму, і там знаходять різні поламки, і мають дослідити, як це працює, і полагодити це в світі Майнкрафту. Тобто це розроблені уроки, ну, власне, це теж є STEM-заняття, хоча з керованим, скажімо так, закінченням, тому що, в принципі, варіант заданий результатом. Це можна буде потім самостійно ознайомитись. От наступний етап – це досліди. І тут, знов-таки, дуже коротко, я хотіла б нагадати, що дослідження можуть бути і теоретичні, і емпіричні. Звичайно, в школі найчастіше ми говоримо про емпіричні дослідження. І це і спостереження, і експериментування, і вимірювання, і порівняння систем різних. І тут пані Наталя Зимає, точно знаю, більше, можливо, надасть практичних прикладів хімічних різних експериментів. Але ми використовували також і вимірювання, я вам казала, і опитування так само. Наприклад, у нас був проєкт, він, можливо, STEM-складова там з'явилась на етапі того, коли потрібно було про нього доповісти. Тобто технологічна складова була вже в презентації ідей, в, скажімо, оформленні результатів, а от проєкт був зовсім такий громадський. Ми знайомили на уроках «Я досліджую світ» з тим, що таке взагалі, ну, через тему «Добробут» ми говорили, йшли за потребами Маслоу, починали вивчати там наші фізіологічні потреби, а потім доходили до соціальних потреб. І коли говорили, що нам важливо жити в соціумі, і що ми є членами громади, і перша наша громада – це наш клас, наш шкільний колектив. І давайте подумаємо, який проєкт ми можемо запропонувати для того, щоб покращити життя в нашій школі. І от, власне, учні мали обрати якусь проблемну зону нашої школи. Одні говорили про зону, про необхідність створення зони тиші. Інші говорили про необхідність, це вже було під час карантину, наприклад, створення взаємодії і інтерактивної комунікації учнів під час локдауну. Треті там щось ще таке вибрали. Але суть в тому, що
вони мали цей проєкт розробити, теж орієнтуючись не лише на власні погляди, а вони мали актуалізувати тему, тобто провести опитування усіх зацікавлених сторін, адміністраторів і вчителів школи, батьків, дітей, довести за своїми питаннями, що ця проблема таки актуальна. Потім розробити опитувальники, створити, як хто бачить вирішення цієї проблеми. Потім згенерувати вже власні ідеї, запропонувати рішення, зробити там офіційне відкриття цієї кімнати, ну і далі все за стандартами громадських проєктів, розповісти про те, як робили, що було створено і що ще потрібно. І там далі був від них такий кошторис для батьків, що ми вважаємо потрібно закупити для школи, щоб вона у нас там стала ідеальною, ця зона тиші і так далі. Ну, це вже я так доводжу до кінця, але в даному випадку дослідження було проведене у вигляді опитування думок. Ще одним варіантом, який, власне, в STEM найчастіше використовується, це моделювання чогось. Тобто моделювання або майбутнього об'єкту, або процесу. І моделювання, до речі, от в дизайн-підході, в дизайн-мисленні, передбачається, що це не обов'язково має бути досконалий якийсь об'єкт, або обов'язково створена там кінцева модель чогось. Це може бути навіть моделювання, те, що ми кажемо на етапі планування, спочатку на папері, потім з бросових якихось доступних матеріалів. Це може бути лего, а може бути просто вторсировина якась, да, яка допомагає змоделювати систему або процес. Власне, що ми можемо досліджувати? Це я перерахувала певні моменти, на яких зараз не буду зупинятись. Ну, дуже коротко, да? Тобто і функції можемо, і структуру, і погляди оцінки. Я, власне, про це трошечки розказала. Наступний етап – уяви рішення. Це те, про що я говорила, що у нас, я вважаю, у багатьох в самому підході є прогалина, тому що тут нас не вчать. А тут є чому вчити. І для цього я вважаю, що найвдалішим з мого досвіду є алгоритм, запропонований Альтшулером. Це алгоритм розв'язання винахідницьких задач. Він надає конкретні кроки, і кожен крок потребує багатьох інструментів і навчання. Тобто це не просто слова, за ними стоїть багато знань, і тому я зараз можу просто трошки назвати і окреслити їх. Перше. Перший крок – це переформулюю проблему в задачу. Тобто мені не подобається, що брудні вулиці навколо, або там, що хазяєви, господарі собак не прибираються своїми собаками. Задача – як зробити так, щоб господарі прибирали за собаками. Це один варіант. Або я можу поставити ширше. Як зробити так, щоб не було екскрементів собак на вулицях. Тобто я тоді можу інше рішення знайти під іншим кутом зору. Да? І це може бути взагалі не від господарів залежати, а не знаю, покриття газонів буде таким, що воно автоматично розчинятиме це все. Або будуть якісь такі зливи, які не залишатимуть цих слідів. Тобто, але головне – переформулювати проблему в задачі. Далі – сформулювати ідеальний кінцевий результат. Ідеальний кінцевий результат – це коли проблема сама себе вирішує. Це якщо дуже коротко сказати формули. Тобто, як зробити так, що екскременти самі зникають з газонів. Власне, це і є ідеальний кінцевий результат, коли ми не задіємо нічиї сили. Але такого, звичайно, ідеального рішення досягти майже неможливо, тому далі починаємо аналіз ресурсів того, що в нас є, і як ми можемо це використати. Далі виявляються протиріччя, тобто чому існує ця проблема, чому це не відбувається. Так? Ми шукаємо різні протиріччя, тут є багато таких інструментів, як вони вирішуються, і вирішуються за допомогою наявних ресурсів. Коли ми проаналізували, які в нас є ресурси, покреативили різні варіанти рішень, ми шукаємо якесь з цих рішень найсильніше, і далі імплементуємо його і оцінюємо, що можна покращити, або чи підходить воно нам для вирішення проблеми, чи ми змінюємо його на інше. Кожен етап достатньо довгий, тому я знов-таки коротко розкажу, що є два варіанти фасилітації цього шляху. Перший варіант – це розвиток креативного мислення. В трізі є цілий напрямок розвиток творчої уяви. РТУ називається, багато інструментів, але не трізом єдиним. Як говориться, тут вже багато було створено інших методів. Мозковий штурм знають всі використовують, 6 капелюхів також знають. Є цікавий скампер-метод, який кожна буква – це абревіатура. Є методи прийоми фантазування –
які от якраз описані в Крізі, це і Кола по воді, Джані Родарі, тобто і Уолт Дісней, тобто це як, скажімо, автори мультфільмів та фантастичних книг або казкових книг вигадували свої ідеї. От їхні методи, вони описані багато їх в інтернеті. Зараз про це ми не зможемо багато часу приділити. Метод фокальних об'єктів досить відомий і теж запропонований вже, мені здається, навіть новою українською школою. Шість чарівників, тобто там рушай, зупинись, збільше, зменше, тобто такі, скажімо, різні антоніми, які допомагають покрутити об'єкт і пошукати рішення. Біном фантазії, коли ми беремо два об'єкти і між ними переставляємо різні прийменники. Наприклад, треба вдосконалити лампу, ми беремо якийсь довільний об'єкт, нехай це буде бджола, і далі доставляємо різні варіанти. Бджола на лампі, бджола під лампу, бджола за лампу, бджола в лампі, а потім думаю, як це може бути, як це може вийти якийсь новий вид, новий об'єкт. Інший варіант, коли ми не просто фантазуємо, а розв'язуємо протиріччя, це вже такий технічний прийом, аналітичний, перебирання різних способів. Це, знов-таки, потребує окремого вивчення, і їх запропонував Альтшулер. 40 прийомів подолання технічних протиріч. Наприклад, принцип матрьошки, принцип об'єднання, за допомогою якого створена уся наша сучасна техніка. Да? Тобто ми знаємо, що раніше були тільки там окремо фотоапарат, окремо магнітофон, окремо диктофон, окремо телефон. Тепер це все в одному. Це, власне, принцип об'єднання. Принцип матрьошки теж, коли щось упаковується всередину, теж достатньо відомий. Принцип навпаки. Зараз я вам... Ні, зараз не задам. Ну, от, наприклад, принцип навпаки може застосовуватись, коли створювалися різні тренажери. Наприклад, коли людина не любить спорт, да? А як її примусити рухатись, стимулювати серце, придумали кардіотренажер. Не хочеш ходити, нехай ходить тренажер. Не йдеш ти до Магомета, не йде Магомет до Григора, йде до Магомета. І так далі. Тобто інший варіант, наприклад, пригадайте японський або китайський стіл, якщо хто бачив, коли є потреба посадити багато гостей і поставити багато страв, і от у нас прийнято довгий стіл, і всі передають один одному страву. Як зробити це так ефективно, щоб ніхто не вставав, не передавав, не робив зайвих зусиль? Вони зробили навпаки. Не людина передає, а передає стіл. І так всі сидять за місцями, а посередині створений додатковий столик, на який ставляться страви, і столик просто прокручується, і до кожного під'їжджає його страва. Оце винахід за допомогою принципу навпаки. І так далі. Тобто там багато, 40 прийомів таких назбирав Альтшулер з своїми прикладами, як можна розв'язати проблему. Інші варіанти, коли формулюється так зване фізичне протиріччя, коли ставляться певні вимоги до об'єкту, які мають існувати одночасно. Одночасно якимсь бути і не бути. Ну, одна з таких загадок, можливо, ви її знаєте, один скульптор за часи давнього Риму, коли будував величезну статую, він мав залишити на ній ім'я імператора. Да? Тобто так було прийнято. Тобто ти будуєш, робиш статую імператора і, власне, там має бути підпис імператора. Але, звичайно, кожен митець хоче залишити своє ім'я на своєму виробі. І от питання, як зробити так, щоб і задовольнити імператора, і, власне, залишити своє ім'я в історії, в віках, щоб там залишився цей напис з його іменем. Хтось знає відповідь на цю загадку, можливо? Це протиріччя було вирішене в часі. От є така проблема вирішення в часі. Тобто він ці дві умови розвів у часі. Він покрив статую певним матеріалом. Ну, це, я не пам'ятаю, чи це був гіпс, чи це щось таке, що з часом мало осипатись. І на цьому матеріалі було виписано ім'я імператора. І цього часу вистачило для того, щоб він закінчив своє життя і насолоджувався цією статою. Але коли цей матеріал осипався вже на камені, на граніті, там було вибито ім'я скульптора, і таким чином до наших часів вже дійшло ім'я скульптора. Власне, дві умови виконано, але вони розведені в часі. Так само можна розводити якісь умови в просторі, в структурі. Наприклад,
щоб створити плойку, вона повинна бути гарячою, щоб накручувати нам волосся, але вона повинна бути одночасно холодною, щоб не опекти нам руку. Да? Тому ми створюємо дві частини, одна холодна, тобто або така, яка не нагрівається, інша гаряча, і розвели в просторі дві умови. Багато винаходів можна реалізувати, якщо просто аналітично підійти, використовуючи ось ці методи. Наступний метод іде плануй, і знову таки, я просто вже говорила про те, що діти, як правило, кидаються одразу в бій, а їх треба на цьому етапі якраз загальмувати і попросити спланувати і скоординувати діяльність. Тобто намалювати ескіз, продумати добре. Якщо це старша школа, то вже навіть якби розрахунки зробити, та порахувати навіть самостійно кількість матеріалів, яка має бути витрачена, і, наприклад, кошти, які потрібні для реалізації проєкту, якщо це щось таке серйозне. Але ще один спосіб – це щодо організації часу, як спланувати свою роботу, щоб не всі робили одне і те саме одночасно. Є інструмент, мабуть, відомий вже багатьом освітянам – це канбан-дошка. Коли створюється в реальному класі або в інтернет-просторі, це може бути і Padlet-дошка, і в Teams на сторінці для співпраці. І, ну, є купа додатків, які це працюють. Де це прийшло з IT-сфери, коли робиться великий проєкт, працює над ним багато програмістів, і кожен має швидко мати уявлення про те, що вже зроблено іншими, і на якому етапі ти, від кого я залежу, або чому робота не йде. Для цього була створена така дошка, де прописані, які є види робіт, які треба зробити, хто які взяв вже в роботі, хто над чим працює. А хто що зробив, і це, ну, тут колонки можуть додаватися або прибиратися, як правило, йде, що потрібно зробити, що в роботі, що на тестуванні або на перевірці, і що вже зроблено. Відтак і вчитель, і керівник проєкту, якщо там є тім-лід якийсь, да, або лідер групи, може бачити, на якому етапі іде затик, чому якийсь проєкт не ведеться, або де потрібно більше зусиль, можливо, когось перекинути і запропонувати, а хтось вже звільнився, і він може допомогти іншому. Насправді цю канбан-дошку варто впроваджувати на самому початку проєкту, коли ще навіть розподіляється дослідницька робота, конструкторська робота і так далі. Навіть до саме дослідження хтось теоретичну базу шукає, хтось планує експеримент, хтось проводить опитування, і це все можуть бути різні люди, але одночасно видно, хто як просувається по проєкту і взагалі на якому ми світі всі разом. П'ятий етап створити, тут я вам казала, максимальне невмішательство. Але що ми створюємо? Да? Тобто, що може бути кінцевим результатом? Як правило, це, якщо це про STEM проєкти, то, як правило, це якась модель. Це може бути модель системи, модель процесу або взагалі, ну, просто новий продукт. І тут я написала приклади того, над чим працювали ми в нашій школі, тобто, які в нас були проєкти, тобто це просто як варіанти. А прикладів проєктів може бути безліч, і, ну, ми вже про це говорили. Учні можуть самостійно обрати, що над чим вони будуть працювати. Шостий етап – протестуй. Тут я тільки ще раз нагадаю, що бажано хоча б одну спробу дати на вдосконалення. І на цьому етапі дуже важливо, щоб вчитель міг задавати ось такі уточнюючі запитання, формувальні і, знов таки, дослідницькі, які допоможуть покращувати ідею. Що можна зробити, щоб було швидше, щоб було стійкіше, що можна покращити, чи можна використати менше ресурсів, там, чи можна зробити, здешевити якось цей проєкт, чи можна було зекономити час, як би можна було інакше зробити, щоб ви швидше закінчили цей проєкт, або встигли зробити, вкластися в межі. Або навіть з ким можна було б проконсультуватися, да, хто вам міг би допомогти з цією ідеєю, щоб ви зробили її більш ефективною, або щоб ви далі розвивали цю тему. Тобто ось такі питання, на які учні, можливо, самостійно поки що не здатні вийти, допоможуть їм просуватися. І вдоскональ. І, власне, останнє – це пошир ідею або поділись ідеєю. В даному випадку мова йде про те, що якщо це реальний якийсь проєкт, який потім вони пітчать десь на якихось стартапах, або навіть конкурсах, змаганнях з тієї ж самої роботики і так далі, то дійсно учні тренуються розповідати про свій проєкт якомога більшій кількості людей. Але окрім того, що вони про нього розповідають, вони мають в якомусь форматі зобразити схему своєї моделі, щоб можна було, поглянувши на неї, зрозуміти, як це працює. Це може бути досить творча форма
презентації ідеї. Це може бути, ну, ось вам варіанти, якби це може бути комікс про саму ідею, це може бути рекламне оголошення. Для молодшої школи це навіть, скажімо, закладається в завдання. Наприклад, там мер міста оголосив конкурс на найкращий там інноваційний, не знаю, освітлення, і всі компанії, які запропонують своє рішення, мають написати там рекламний буклет свого, де описують свій продукт і описують його переваги. І учні, по-перше, вчаться вже технологічні навички, там працюють в канві або працюють в презентації, створюють, розуміють, дізнаються, що таке буклет, яка його структура, вчаться там творчим там способом роботи зі шрифтами, з розташування тексту, але інформацію опрацьовують певним чином. Ми так само ми використовували створення сайту, коли у нас була тема, це в нас була антифейк, боротьба з міфами, і вони мали розробити сайт, на якому презентують якийсь міф і повністю всі контраргументи на розоблачення цього міфу, скажімо так. Тому учні створювали свій сайт на Віксі, на конструкторі, тобто технологічну складову таким чином закривали. Це може бути якась гра або навіть анімація, або просто схема креслення. Це може бути якийсь урок, розроблений для інших учнів, дітей із інформацією про цей продукт, тобто я написала освітній продукт, або якась гра, яка знайомить з певною технологією. Тобто варіантів для того, щоб творчо підійти до кінцевого результату або презентації ідей, тут, я думаю, це нескінченний список, його можна подовжувати. Ну і, власне, закінчити я хочу таким підсумком, яка ж наша взагалі задача в проєктуванні, тому що як інтегрувати, про що робити STEM-проєкти, ви ще почуєте багато протягом наступних двох днів, а от в чому нам потрібно себе вдосконалювати? По-перше, це навчити помічати проблеми і розробляти. Це про те системне мислення, про яке ми говорили на початку. По-друге, звичайно, від нас організаційна функція – це визначити формат, да? Тобто яке кінцеве завдання, які ресурси, які строки, в якій формі, можливо, всі будуть обмежені в презентації проєкту, в яких умовах це буде відбуватися, де вони працюватимуть над цим проєктом. Далі, наша фасилітація в тому, як організувати командну роботу, як розподілити ролі, як сканувати, на якому хто етапі, де кому потрібна допомога і так далі. Потім, звичайно, навчити проводити різні дослідження. Ну, це задача школи і з першого класу на різних предметах і дослідження, і вимірювання, і теоретичний аналіз джерел. Це все школа має надати від себе. Потім хотілося б, я галочку не поставила, але надати інструментарій для пошуку творчих ідей. От саме навчити всім цим методам креативності і аналітичних розв'язань протиріч. Ну і, звичайно, своїми типами запитань, розвиваючи їхнє критичне мислення, фасилітувати саму роботу над проєктом через зворотній зв'язок, через дослідницькі і уточнюючі запитання і, власне, підтримувати на кожному етапі, допомагати ставати кращими. Останнім етапом, який я не прописала, і, мабуть, забула сказати, але, власне, вела все до цього, має бути рефлексія взагалі того, що відбулося, як відбувся проєкт і що нам треба зробити, щоб наступного разу це все було краще, ефективніше, злагодніше. Тому що, наприклад, на тих самих змаганнях в більшості випадків значний відсоток балу отримують учні саме за командну взаємодію. Якщо кожен прийшов і розказує тільки про себе, або розказує, як інші йому заважали, як це в молодшій школі буває, проєкт, на жаль, не виграє нічого, тому що, можливо, ви навіть чули, що навіть на заході там, в Силіконовій долині деякі команди, айтішні там стартапи презентують свою ідею, але купують не ідею, а купують дуже часто просто команду, які надають свою ідею для розробки, тому що важливо, хто з тобою поруч, наскільки ти розумієш внесок кожного з них. У нас є діти, які, наприклад, читати навіть не можуть в молодшій школі, тому що в них там дислексія, але принаймні вони можуть під час презентації зробити, ну не знаю, шоу, перемикаючи правильним чином технікою, да, там, чи просто підтримувати командний дух протягом усього процесу, чи просто замалювати схеми, тому що він мислить творче. Тобто кожному знайти свою роль і навчити інших бачити ці сильні позитивні сторони. Це в молодшій школі дуже важке завдання, залежить від вчителя і від атмосфери в класі, звичайно. Але, ну, оце те, що я вважаю
до нас, те, в чому ми маємо ставати кращими. Я вам дуже дякую за взаємодію. Сподіваюсь, щось було для вас цікавим сьогодні. Якщо є запитання, то з задоволенням відповім.